А далі я радий представити мого гостя сьогодні. Це Микола Томенко, лідер партії «Громадський рух. Рідна країна». Пане Миколо, вітаю вас. Так. Слухали ви Тимофія Милованова. Так. Що скажете? Вірите в те, що дійсно і безробіття поборюють в нашій країні, ну і, власне, середня зарплата не тільки виросте, а й не буде з цих перегибів? Дивіться, якщо б це говорив, наприклад, там кандидат в депутати, чи кандидат в міністри, чи кандидат в президенти, в принципі, ну якби ніби раціонально, це логістично. Я дивлюсь бюджет. Так. І дивлюсь бюджету, що із цих ідей підкріплено якимись конкретними речами. Да? Ну, наприклад, ідея з працевлаштуванням, створення робочих місць і прорівними галузями в бюджеті абсолютно не представлена. Тобто те, що держава буде регулювати і інвестувати в якісь модні і правильні галузі, більше того, деякі міністри говорять рівно протилежно, що говорить Милованова. Тобто, наприклад, у нас Міністерство освіти говорить, що нам взагалі не треба державного замовлення, що, на мою думку, ну, це абсурдна думка, значить, тому що державне замовлення регулює. От якраз треба, якщо слюсарі треба, то треба збільшити це в середню спеціальну освіту. Спочатку попередня влада майже знищила колишні техніки і ПТУ, які ми захищали. Бо передавши на місцеві бюджети, це було майже знищення. Ми билися, це захищали. Тепер всі згадали, що насправді у нас бракує дійсно цієї середньоспеціальної ланки, найбільше бракує. Тепер, скажімо, по там до металургії, по чомусь там, по аграрному бізнесу. Так. От в аграрному бізнесу треба нам люди і так далі. Ну, поки що все, що ви робите в аграрному бізнесі, ви знищуєте, уряд знищує фермер, малий, середній і так далі, до землі там додамося. Тепер стосовно середньої зарплати, ну, слава Богу, Милованов погоджувався, що середня зарплата – це не є показником. Поки Україна бідна держава, звичайно, дуже важливо все-таки мінімалка. Що у нас по мінімалці в бюджеті? Так. У нас добра номена в лапках по мінімалці, тобто у нас буде мінімальна заробітна плата, зросте аж на 550 гривень, і то на 1 грудня, тобто за рік. Мінімальна пенсія у нас зросте аж на 131 гривню, а мінімальний прожитковий зросте на 168 гривень. Ну, ви уявляєте собі, що, що буде серйозне зрушення за рік, якщо це менше, я думаю, чим на індекс інфляції, там, здорожчання продуктів і так далі, і так далі. Тобто, фактично, ну, якби от заяви урядовців, ну, взагалі не корелюється з документами, які вони пропонують. От сказали про чиновників. Я встиг проаналізувати навіть тут ручкою, значить, оцей бюджет до другого читання, що подав Кабінет міністрів. Ну, друзі, я не знаю, значить, я знаю, це на районному рівні будуть скорочуватися. Я це бачу реалістично. Ще якийсь міністерство. Ну, от я вам доповідаю, що, наприклад, Служба безпеки України між першим і другим читанням отримає, ну, якщо проголосують, ще 2 мільярди 607 мільйонів. Тобто у нас бюджет Служби безпеки буде складати 12 мільярдів 165 мільйонів. Для прикладу, у 2015 році він складав в розпал війни 4 мільярди 533 мільйони. У мене питання, що збільшилось у нас цих агентів за 4 роки. Ну, от які функції ви додалися, що між першим і другим читанням треба було додати 2,6 мільярдів. Ну, а якщо вірити колегам з BBC, які на власні джерела посилаються, кажуть, що Баканов був незадоволений цим розподілом, що забагато. Пам'ятаєте, ця стаття РНБО? Так. Величезна там, яка... Ні, з РНБО ми розібралися. Але РНБО ж передали більше на війська. А це, очевидно, передали, да, передали і нас був у тому числі. Але, ну, якщо армію я підтримую, так, це добра новина, армія, здається, плюс 15, я зараз гляну, да, плюс 15 мільярдів, то я не розумію, що СБУ таке робить, що треба і 2,6 мільярдів. Так. Так само я не розумію, значить, ми ж всі думали, що на велосипедах будуть їздити на роботу. Значить, у нас державна охорона органів державної влади, високопосадовців, між першим і другим читанням зросла ще на 240 мільйонів. Тобто у нас буде фантастика. 1 мільярд 543 мільйони будуть, значить, ті, хто охороняють високопосадовців. Знову я беру цифри 2015 року, тому що чому ці цифри коректно? Не 14, бо вже, якби, все-таки зменшена у нас територія і кількісні так параметри, тому я взяв 431. Тобто, умовно кажучи, у нас, щоб охороняти наших високопосадовців, у нас 4,5 рази збільшився кошторис. Верховна Рада, до речі, хотіла собі 240 тисяч додати, Кабмін дав їй тільки 240 мільйонів, дав тільки 37 мільйонів, але все рівно Верховна Рада, яку хотіли вбити, розстріляти, ну, теперішні очільники, і сказали, що там негідники нічого не роблять, загалом буде нам коштувати 2 мільярди 201 мільйон. Знову даю цифри 2015 року, 700 мільйонів.
Тобто три рази. Тобто ви ж, друзі, те, що говорите, ви ж підтверджуєте реальними цифрами. Значить, і ви покажіть, що, наприклад, ну не можна витрачати 1,5 мільярда в бідній країні на там охорону високопосадовців. У вас там 5 людей охороняють. Ми чули прем'єра, який сказав, що на 10% будемо врізати утримання апарату Кабміну. Кабмін, до речі, треба похвалити. Він зменшив. Так. Не на 10, але є зменшення. Тобто у нас апарат Кабміну, у нас ну, десь на кілька відсотків. Тобто, умовно кажучи, у нас в 2019 році він коштував нам 1,230 мільйонів. Зараз буде коштувати десь 1,100 мільярда або 1,080 мільйонів. Mm-hmm. Тобто це реально хто скоротив, секретар Кабінету міністрів. Але треба дивитися ще міністерство, відомство і так далі. Хоча це ну, так. не такі великі скорочення. Але яку, що якщо співвіднести бюджет структур влади, правоохоронних органів і соціальні параметри, ну, друзі, це якби небо і земля. Це просто фантастика. Це дві інші країни. В нас як дві країни є в Фейсбуці. От в Фейсбуці всі тролять і говорять, що Зеленський і це найгірший президент цих часів і народів. І поза Фейсбуком поки що рейтинги довіри показують, що Зеленського довіряє 70-80%. Тобто в Фейсбуці 70-80% йому не довіряють, а назовні 70-80% довіряють. Це так само історія з урядом. Що, умовно кажучи, там високопосадовцям, керівникам державних компаній, значить, одне життя, а пенсіонерам, там, бюджетникам інше життя. До речі, попри критику, яка мала місце, я її завжди теж критикував, попередню владу, і Гройсмана, і Яценюка, за так звані мільярди для депутатів. Угу. Оце так званий фонд на округи. Що, да, на округи. Я колись надрукував, народ був в шоці. Значить, це там паркани робили, перукарні там ремонтували. Ну тобто, ну до такого рівня, що уряд затверджує постанову Кабінету міністрів, а депутати, ну які депутати, такі і проекти. Значить, хтось хоче холодильник купити, то ще щось купити. Ну, друзі, ну це в Америці чи в Франції сказати, що уряд країни ділить холодильники, значить, пральні машини і штахетини із бюджету. Це просто, ну це дикість якась. А і уряд сказав, що цього не буде. Але в нас є інформація вже і в бюджеті ніби є, що 2 мільярди все-таки дають. Так. Тому що і слуги народу, депутати, інші незадоволені. Єдине уточнення, чому 20-й і 15-й роки порівнюєте ще раз? Ми порівнюємо 15-й з міркувань того, що, ну, мов кажучи, нова влада змінилася, ну ніби мусила би нові стандарти. Да? І 15-й рік ми беремо, тому що... Чому, наприклад, не з 19-м чи 18-м роком? Ні. Ми можемо із 19, ми так. У нас порівняння з 19, просто що ми бачимо ширшу динаміку. Угу. Значить, ну, наприклад, я от сказав з динаміку. Тобто, наприклад, порівняно з 19 роком, крім Кабміну, фактично жодна структура влади не скоротилася, збільшилася. Але я 15 даю, що наскільки в геометричній прогресії воно збільшується. Угу. Тобто, ми критикували Порошенка і його урядовців, що вони занадто збільшили, але цей тренд не зупинився. Тобто, аби зупинився цей тренд, тільки так. По Кабміну зупинився, да, на ЗК скоротили утримання. Угу. А все решта, ну, зростає в геометричній прогресії. Тобто, що ми досягли? Ми тоді критикували владу за, що це поліцейська держава, так. Що МВС і що СБУ. Зараз тенденція така зростає. Ми критикували, що депутати там жиріють і всякі, значить, так далі. Воно нічого не змінилося. Тобто, оце скорочення торкнулося тільки чиновників районного рівня. Ну, угу. Я не думаю, що це вони там найбільше так найбільше журують. Більше того, я от сьогодні взяв, бо у нас зараз появилася мода в уряді. Вони сказали, що вчителі і викладачі вузів найбагатші. Значить, і треба у них переглянути там систему. Обіцяли спочатку. Так, спочатку 4 тисячі доларів пообіцяли, а потім сказали, що боже, так у них надбавки, давай угу. Треба забрати надбавки. Значить, почали говорити про ці зібрання за те, щоб забрати надбавки. Професору, що він доктор і професор, не треба йому надбавки, а вчителю за те, що він, наприклад, класний керівник або веде спортивний гурток. Ну, наша команда громадського руху «Рідна країна», перше, починаючи з того, що ми сказали, це повний абсурд, тобто треба переглянути загальну систему. Тоді оплати праці усім.
А з іншого боку, ну, середня зарплата по освіті 7-7,5 тисяч по першому кварталу. Що ж там скорочувати? Тому ми, до речі, зареєстрували петицію. Хто хоче підтримати, може проголосувати. Петиція зараз дійсна на недопущення зменшення заробітних плат викладачів і вчителів. Вона на сайті президента, на петиції, і на у нас в Фейсбуці, на моїй сторінці або на громадському русі «Рідна країна». Але я сьогодні інше порівняння зробив, і от хто хоче, може на сайті ОБОС це прочитати. Я сказав, що, друзі, хорошо, надбавки доценту, значить, неправильні, надбавки вчителю неправильні. Я проаналізував зарплати членів уряду. Угу. Значить, у них максимальна посадовий оклад 24 тисячі, а прем'єр-міністр отримує 62 тисячі, а міністр отримує 50 тисяч. Чому? Тому що у них надбавки. Значить, за інтенсивність праці, за чуть не там активну роботу по провадженні реформ. Залишилося ще тільки за патріотизм і любов до України додати надбавки. Тобто, в мене підхід такий, чому, якщо вчителю і викладачеві університету надбавки – це неправильно, чому надбавки прем'єр-міністру майже втрати – це правильно. Тому ви повністю змініть систему оплати, зробіть посадові оклади реалістичні. До речі, ще один абсурд, який уряду моя рекомендація, передається постанову про оплати. Значить, у нас об'єднані громади, місцева влада, місцеве самоврядування повністю вийшло з цієї системи залежності. І от я недавно прочитав, що у Львові обласна адміністрація чи рада всім чиновникам своїм зробили 400% премії. Тобто, якщо вчителів і викладачів університеті надбавка там 20% – це злочин, а 400% чиновнику обласної адміністрації чи міської – це абсолютно нормально. Де ви бачили… Тобто, ви вважаєте, на законодавчому рівні потрібно заборонити? Постановою Кабміну, значить, тобто вилка для всієї державної служби. Ви працюєте з державними коштами. Тобто я би діяв в такий спосіб. Дійсно, посадові оклади більше, але я розумію, що може бути 13-та зарплата, бо премія по кінцю року. Да? Ну не щомісяч 400%. Ви подивіться, зараз у нас в меріях, будь-яку мерію візьміть, там чиновник найменшого рівня, от за рахунок цих премій і так далі, так далі, наші бюджетні гроші ну, отримує фантастичні кошти. Тобто сьогодні, якщо взяти, умовно кажучи, кандидата наук, доцента якогось провідного вузу київського, та він, извините, підмітки, нагадіться якомусь молодшому і середньому спеціалісту мерії чи об'єднаної громади в селі. Тому що вони собі нараховують за рахунок премій, вони мають 15-17 тисяч, а, наприклад, викладач університету має 8-9 тисяч гривень. Тому, коли я підсумовую, тут, коли ми кажемо про соціальну справедливість, ми повинні говорити про загальну систему нарахування заробітної пенсії, а не лише сегментну і не лише середню по країні. Ми продовжимо аналізувати основні показники бюджету в наступному блоці, тому залишайтеся з нами. Продовжуємо підбивати підсумки цього дня. Нагадаю, Микола Томенко в нашій студії. Пане Миколо, з приводу якраз освітян. Напередодні урядовий портал опублікував інформацію, що зарплати в новому році мають зрости на 9% для всіх освітян, а молоді вчителі зі стажем до 10 років, які сьогодні отримують найменшу зарплату, наприкінці року отримують виплати у розмірі 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. От такі, 21 тисяча вже порахували буде. Ну, дивіться, це якби нічого не обіцяли і не планували, це було б формально непогано. Але згадаємо, у нас дві було концепції. Перша концепція попереднього уряду, часи міністра Гриневича, був прийнятий закон, де передбачалися ну, дуже суттєві підвищення зарплати освітянам. Власне, і виборчу кампанію багато партій на цьому робили, і Гройсмана, і Порошенка, і так далі, і так далі. І все обіцяли. І була ще так мати пропозиція, там ледь не до 4 тисяч доларів від команди Зеленського. Тепер, значить, ми прийшли в ситуацію, що зупинена концепція, яка передбачалась законом, ну, якби попередньою владою, і, ну, м'яко кажучи, мало що зреалізовується із цієї суперказкової пропозиції, з якої потім всі висміяли, що сказали, що, ну, перше, вони арифметично неправильно порахували, скільки треба для 4 тисячі доларів і так далі. Тобто, що це означає? Ну, 9, ну, якби це середня температура. Значить, важко сказати, я не думаю, що це під кінець року, це ну, не є цифри, ну, які сподівалися, які очікували. Для молодих вчителів я це підтримую, хоча насправді взагалі було би правильно робити наступні речі. Тобто, треба було робити так звані підйомні, оце якийсь елемент, ну, їх треба більше платити. Тобто, умовно кажучи, як випускник іде
в провінцію, сільську школу чи невеличку міську школу, то йому щонайменше треба знімати квартиру або, значить, де жити, будинок і так далі, давати такі підйомні гроші, щоб стимулювати їх. Тобто навіть ця сума раз в рік, це не є вона аж такою великою. Але Міністерство освіти, уряд не каже головного. Тобто, насправді, де вони будуть брати гроші? Вони братимуть ці гроші за рахунок скорочення системи освіти. Тобто, ніхто ж не відмовився від ідеї. Перша ідея, на мою думку, це ідея, я називаю ідея внуків Кагановича, чи правнуків вже, про знищення українського села, тому що в програмі діяльності уряду, яка проголосована, передбачено, що уряд буде все робити, щоб мінімальна кількість людей в класі була 15 дітей, від 15 до 30. Вас інформую, що зараз діє норма про 5. Тобто, якщо, наприклад, за 5 років попередня влада скоротила 2100 шкіл, що дуже багато, мої підрахунки показують, що якщо буде перехід на 15 дітей в класі, то це від 5 до 10 тисяч шкіл буде скорочено. Тобто, фактично, в сільському районі, не в всіх райцентрах, в першій класі йде 15 дітей. То моя пропозиція конструктивна. Ну, перше, я не розумію логіки, чому 14 дітей погано, а 15 краще. Да? Тобто мій підхід полягає в наступному. Треба запитати батьків, треба запитати громади. Якщо вони вважають, що там нормальні вчителі, нормальна система, і там, наприклад, 7 чи 8 дітей в класі, то я не бачу необхідності це закривати. Друге, треба зробити з іншого почати. Треба мати якісний інтернет в кожній школі, щоб дитина, вчителі були в доступі до системи знань. Друге, треба, у нас існує система, це невеликі гроші, перенавчання. Якщо ми, в нас є претензії до старших вчителів сільських, які там, можливо, не все знають, значить вони повинні пройти курси перепідготовки, система така існує. І найважливіше, я в радянські часи закінчив сільську школу. І тоді, в 81-82 році, я сидів на першій парті і дивився телеуроки по телебаченню, по історії, по українській мові, літературі, по німецькій мові і так далі. Значить, ми сьогодні 2 мільярди заклали в бюджет, не ми, уряд заклав, для суспільне телебачення, яке в шкільний час показує про кухню народів міра, значить, про американських президентів і про Україну нічого не показує. Ми що, не нормальна нація? Щоб секонд-хенд брати польські серіали і платити 2 мільярди з бюджету? Давайте ми зробимо найпродвинутіших вчителів, запишемо телеуроки і зробимо відеоуроки. І таким чином ми ці невеличкі школи підпитаємо, що, наприклад, якщо немає сильного вчителя англійської мови, от, будь ласка, в шкільний час включили телебачення, навіть якщо інтернету нема, можна телебачення включити, ну, ідеально інтернету. І подивилися цей урок. Тому моя позиція є така, що якщо ми школи, так як пропонується, ці заберемо, зрозуміла логіка яка, що скоротиться кількість шкіл і вчителів, і тоді за рахунок економії цих коштів там збільшується 9% чи ці доплати вчителям. Я вважаю, що це неправильно, несправедливо. По вузах ще більша катастрофа. Тобто заступник міністра сказав про те, що, от я сказав, державне замовлення не треба. Ну, тоді, умовно кажучи, якщо у вас немає грошей, ви не маєте права на освіту. На освіту, да. Друга історія, що 70% державних вузів треба скоротити. Чому? Тобто я за те, що вузів забагато. Ну чому 70%? Покажіть, як ви це будете робити. Тобто сьогодні оця експериментальщина, да, ну, може призвести до знищення системи освіти і науки. Сьогодні люди, які не працювали жодного дня ні в школі, ні в вузі, які керують міністерством, вони взяли за основу, це так звана американська і модель для африканських шкіл. Тобто для африканських країн. Тобто логіка там така, що оскільки нема належної кількості вчителів, нема належної кількості інфраструктури, то треба завозити там на 100 кілометрів одну школу, укрупнювати і так далі. Я вважаю, що, я перепрошую, у нас система освіти була одна з найкращих у світі, при всій критиці. Вона була заідеалізована, але була одна з найкращих. Вона поєднувала і навчання, і виховний процес, і так далі, і так далі. Тому я проти африканських моделей. Я думаю, що треба зупинити цю історію знищення системи освіти, тому що і так уже Польщу ми заполонили студентами. Наші вчителі, на жаль, працюють не вчителями за кордоном, а нянями, прибиральниками і так далі. Значить, і насправді вони одні з найактивніших поповнюючих бюджету, тому що оці бюджетні кошти сьогодні невеличких містечках, вони і формують цей бюджет, бо вони сплачують податки реально. З приводу якраз на місцях. Те, чого, принаймні, мої співбесідники казали, дуже очікували. Між першим і другим читанням ми продовжуємо вивчати бюджет. Глобальних змін не було практично. Єдине, от ви сказали, виросли цифри. Але з бюджету зникли 4,4 мільярда, які Кабмін планував витратити на компенсацію ставки за кредитами на покупку землі фермерами після запуску ринку
землі в жовтні 2020 року. Багато хто говорив, багато хто обіцяв, що будемо допомагати, землю в першу чергу селяни повинні купувати, чи ті, хто на ній працює. І тут ми бачимо, ця сума зникла. З'явиться, як думаєте, під час розгляду в парламенті, чи ні? Я думаю, що треба пов'язувати із запуском ринку. Тобто так. Я взагалі, наприклад, я б забирав цю суму, за умов пояснення, що нереально за рік вибудувати інструменти цивілізовані і підготувати країну до ринку. Тобто, можливо, така логіка є, хоча, я думаю, насправді інша логіка, тому що той варіант, який підготував уряд і депутати «Слуги народу», фактично це земельний ринок для іноземних інвесторів, іноземних компаній і для наших великих агрохолдингів. Тобто, там немає місця фермеру і малому і середньому бізнесу. Тобто, уявіть собі, що навіть, наприклад, аби ми з вами, ми працюємо в селі, і навіть якби ми взяли кредит, значить все рівно ми не здатні конкурувати по цій новій пропозиції, умовно кажучи, з холдингами великими. Mm-hmm. І ми не здатні з транснаціональними корпораціями фінансувати. Якщо навіть допустити це все, то не вистачить нам цього кредиту. Мій підхід полягає в наступному. Значить, і, до речі, соціологія по Києву, Кмісівська, цікаво показала ці лінії. Тобто вона показала, що кияни, з одного боку, за те, щоб отримати право повністю розпоряджатися своїм паєм, який вони отримали фактично як спадщина. І вони категорично проти, щоб на земельному ринку мали доступ юридичні особи з іноземним капіталом і так далі. Що це тільки фізичні особи, які працюють, які працюють в селі, живуть в селі, яких ми можемо перевірити декларацію походження грошей, щоб це не на бомжів позаписували, як тоді бавилися з ваучерною приватизацією. Ми ж прийшли в ваучерну приватизацію, треба з неї зробити висновок. Тому я підтримую таке думання киян в середньому, тобто мій підхід так. Такий, що дивіться, зараз наводимо порядок з орендою. У нас велика кількість взагалі не платить, вона ніде не числиться. Значить, земля. І не платить ніхто. Якщо б оренду всі почали платити, вже зразу внески в бюджет. Друге, ми завершуємо історію з кадастром. Як тільки ми завершимо історію з кадастром, яку обіцяють ці влади, ми побачимо монополістів. Ми йдемо шляхом антимонопольних обмежень. Сьогодні експерти говорять, що щонайменше десь 10 компаній мають 200 тисяч плюс, що, на мою думку, неприпустимо. Значить, далі ми говоримо про модель, з якою ми працюємо, а ця модель тільки може бути фермер або малий середній бізнес, який працює на селі і так далі. І найважливіше, ми впроваджуємо інститут або земельного банку, або земельного агентства, який би дав можливість от якраз з паями працювати. Тобто це не треба рантьє продавати паї. Угу. Якщо у мене батьки померли, чи у вас немає вже родичів, у вас пай залишився, значить, це батьки вам передали як спадщину. Ви маєте право його заставити, продати, ще щось. От, як на мою думку, це повинно робити держава в сьогоднішніх обставинах. Або банк державний, або земельне агентство. Разом з громадою оці паї дають можливість цим людям. Тобто ми тоді додамо свободи в цих діях, але не створимо хаосу на земельному ринку. Отже, йдемо паралельним шляхом. По паях вибудовуємо систему, друге, упорядковуємо, наводимо порядок на тіньовому ринку і так далі. І, можливо, через 2-3-4 роки, коли всі інструменти запрацюють, тоді ми скажемо, так, ми готові уже давати фермеру, як ви кажете, чи малому середньому бізнесу, фізичній особі, яка працює в селі, живе в селі, яка не погіршила якість ґрунтів, коли орендувала землю, викупити якусь частину землі. Тобто, ще раз я кажу, досвід Аргентини, досвід африканських країн показує, як тільки ми запустимо транснаціональні корпорації сюди, значить, ми знищимо ну, і село, і сільське господарство. Ви кажете, що ні, в першу чергу тільки для українців. Ніяких іноземних... То, що в законі є юридичні особи з іноземним капіталом, які працювали 3 роки і так далі. Ну, ви розумієте, це ви зайшли, купили цю компанію, значить, і зайшли. Тобто, то, що запропонували зараз, це фактично варіант для всіх. Чому я згадав Аргентину? Я два слова скажу. Так. Тоді запустили транснаціональні компанії. Вони зайшли, в основному конкуренти зайшли Аргентини. Аргентина була конкурентна по м'ясу, активно по фруктах, по овочах і так далі. Вони деякі, вона ж по цементній галузі така сама була. Mm-hmm. Значить, коли зайшли конкуренти, скупили, вони просто зупинили ці заводи. Так. Тобто, щоб не було конкурентів, друзі, ми ж розуміємо, ми ж в 21 столітті живемо. Тому ми сьогодні гравець в агробізнесі, агроринку, то ми ж повинні не конкурентам створювати умови, а своїм допомагати. І своїм допомагати не ті, от подивіться села, де працює маличий середній бізнес, який там живе,
які соціальні умови в селі, і де працює умовний Бахматюк, Веревський чи Косюк. Тобто там тільки раз в рік приїхали, посіяли, і раз в рік приїхали, забрали. Вони не зацікавлені інвестувати, бо ніхто в них там не живе. Тобто це підказка, щоб соціальний бізнес в селі важливий тих людей, які там живуть і працюють. Ну, більше того, вже кажуть про те, що в уряді, до речі, дають пораду про те, що не продавайте одразу землю. От пан Мушак, який був народним депутатом, а тепер він є радником прем'єра з економічних питань та земельної реформи, каже, вартість буде в середньому на старті 2 тисячі доларів, але не продавайте, бо виросте. Продасте, по суті, за безцінь. Так що тоді українці подумають, ну почекаю декілька, от ще послухають вас, ви кажете, от треба буде теж, поки уряд все це зробить. Рік, три почекають, а там дивись, продам дорожче. Я взагалі кажу, що не треба нічого продавати, от крім паїв, при цьому це може бути не продаж, а оренда і так далі. Тобто сьогодні, а що заважає навести порядок з орендою? А що 49 років оренди, навпаки, я б більш жорстким зробив варіант, ви берете в оренду, ми повинні вас контролювати з точки зору якості ґрунтів, соціальної відповідальності, ми, може, збільшимо податок і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми не вичерпали потенціал орендних відносин, і так далі. Що ми будемо поспішати і невідомо заходити в стихію, яка невідомо чим закінчиться? Ви можете уявити собі ситуацію, що якщо буде стихійний ринок, який пропонується, що в нас же стрілянина почнеться, у вас сумніви нема, що буде частина землі бомжами, і, на жаль, велика кількість нас бідних сімей є в селі, які підуть продавати вже списки таких людей складено, щоб ви не сумнівалися. І у нас буде півполя у вас, і півполя в іншого чоловіка. Да? І будуть розборки, де одні будуть тітушок запрошувати, інші будуть запрошувати самоборону, а треті будуть запрошувати тих, хто прийшов з війни, щоб вони допомогли один одному. Ми приведемо це до трагічної ситуації. Тому що, я ще раз кажу, значить, все треба робити поетапно, зрозуміло і так далі. Тобто я категоричний противник оцього хаосу і цієї біганини. Що з такого-то числа зробити? Що зробити? Ви зробіть інструменти, покажіть, що у нас відбувається. Ніхто ж не бачить. Якщо вже от якісь класики хочуть це зробити, як я колись, ну, Жартомай Серйоз сказав, ну давайте, кого не жалко, давайте візьмемо якийсь район області, подивимося, як це працює. Тому що ніхто ж, всі ж теоретики, ніхто ж практично не може показати, як це буде працювати. Спішіть, не спішіть, біжіть і так далі. Давайте зробіть, де подивимося, де найбільша підтримка ринку землі. Ну, якщо починати з Київського району чи Київської області, тут земля, тут і страсті, пристрасті такі високі, гарячі. Зокрема, але, каже, здається, вони в одному, ну, принаймні так говорять, в одному з аспектів це якраз очільника міста, вони вже згасли. Якщо раніше ми бачили такий активний наступ з боку Банкової на КМДА, що от треба змінити на міського голову і розділити ці посади, то останні опитування кажуть, Кличко удар витримав, нокауту не було, технічно нічого теж не сталося, і, схоже, бій триває чи ні? Ні, все домовилися, вже ситуація. Все. Так, хто з ким? Да, домовилися, оскільки на той інсайдерській інформації, що я маю, умовно кажучи, забудовники, які 5 років працювали з Кличком, і забудовники, які вирішили працювати з командою Зеленської, значить, вирішили зробити, умовно кажучи, паузу, зібратися силами, подивитися, як воно буде, і рік ще поділити залишки землі, нерухомості і так далі, і так далі. Тому що вони побачили, що вони не мають кандидата, який швидко може перемогти Кличка, і тому вирішили перенести це на рік. Скоріше за все, вибори будуть в жовтні, хоча насправді... Планово, як і по всій країні. Так, як по всій країні. Вже закон нікого не цікавить, вже ніхто не обговорює цей закон. Я, наприклад, і наша команда громадського руху «Рідка країна», ми зацікавлені в тому, що вибори зараз не відбулись, бо ми завжди казали, що давайте спочатку модель визначимо, в законі запишемо, якою ця повинна бути модель в місті Києві. Щоб не було сьогоднішньої ситуації, що ми сьогодні, от ми готували проект серйозний по дитячих садочках, тобто ми зробили перелік, може, київська влада не знає, значить, ми зробили перелік, здається, 58 дитячих садочків, де сидять чиновники, він використовується для адміністративних послуг, на що нема куди суддів посадити, нема куди поліцію посадити і так далі. Тобто елементарно, не будуючи садочки, тільки шляхом, от як заявив уряд, що буде зменшувати кількість чиновників. От якщо зменшиться кількість чиновників, то зменшується ж кількість офісів. Тобто якщо сьогодні те, що в оренді в органах
органах державної влади, правоохоронних органів знаходяться садочки, тільки їх переселити, підремонтувати, ми вже можемо сьогодні оцю фантастичну чергу дитячі садочки частково зняти. Але про це ми ж думаємо. Ні Кличко не думає, ні в команді Зеленського не думають. Вони думають, як знайти місце і збудувати торгово-офісний центр, чи як зробити швидкі гроші. Тому оце влада в інтересах забудовників, ну це катастрофа. Тому я вважаю, що нам треба, ну я не є прихильник, бо в Кличка одні кажуть, Кличка погані забудовники, а як в Зеленського хороші забудовники. Тобто нам, очевидно, треба будувати таку стратегію управління містом Києва, щоб влада була в інтересах киян, а не в інтересах забудовників, чиновників чи турецьких туристів. От просто повазі до туризму. Тому наша команда продовжує працювати, тобто нам зараз важливо закон з розумілою логікою прийняття, і нам важливі пріоритети, ми хотіли б нав'язати, ну в хорошому смислі слова, нав'язати там базові пріоритети для міста Києва. Тобто сьогодні для мене абсолютно очевидно, що це зупинить транспортний колапс і цей хаос, який зупинити стихійну забудову міста Києва. Це нормальна якісна охорона здоров'я, це можливість піти в школу нормально і піти в дошкільний заклад, бо в комунальний вже не підеш, треба записуватися пам'ятник і так далі. Тому я думаю, що оця дискусія про Київ, вона по-своєму була корисна, але її треба довести до кінця. Перше, я хочу почути аудит, що зробило місто і куди пішли наші гроші бюджетні за останні 5 років. Значить, я хочу дізнатися, чому, ну, умовно кажучи, мости зростають 4 рази, коштовність їх, і вони не будуються, і так далі, і так далі. Це перша історія аудиту. Друга історія – закон. І третя історія – все-таки, ну, якби я сказав, такі пріоритети реальні міста Києва, щоб, коли почнуться вибори, щоб всі дали відповідь, всі команди, відповідь на запитання, які цікавлять киян, а не розповідали одне, а бігли до своїх забудовників відпрацьовувати кошти. Пане Томенко, спасибі за участь в нашій програмі. Микола Томенко, лідер партії «Громадський рух «Рідна країна», був разом з нами. Далі розкажемо про таке, тому залишайтеся з підсумками на Обоз ТВ.